приготуйтеся почути страшну правду. Отак от на початку випуску і найстрашніше. Це довгосумна історія. Ніяких дядь Вась, дядь Поль у виконанні робіт. Не знаю, як краще запитати, щоб це не звучало маньячно. Двокімнатна квартира 83 квадратних метра сплачують орієнтовно 850-870 гривень за опалення. Ви отримаєте ефект відразу після того, як здійснити заходи. Завдяки добре утепленому будинку опалення ми ще цього сезону не вмикали. Економія буде складати від 65%. Це сам фінальний результат української застільної культури є третій ряд. Для душі, чесно, я гріюся у душі. Але я сподіваюся, що бельгійці це не почують, не перекладуть. От розкішно звідси виглядає, видно, який ідеальний асфальт. Так, да, до речі, от додаткові поставлені лежачі поліцейські, для того, щоб не ганяли співвласники. Все вкриється тріщинами, грибком, затопить підвал і вам прорве стояк. І тоді люди погодяться на все. Індивідуальне чи колективне утеплення? Що принесе більше тепло і менші платіжки? Приготуйтеся почути страшну правду. Отак от на початку випуску і найстрашніше. Треба йти і знайомитись з сусідами, знайомитися і домовлятися. Як створити домашнє тепло? Фізичне і душевне – наша тема. Розкриємо в деталях. Що може дати одна людина іншій, крім краплі тепла? І що може бути більшим за це? А супервізором цієї програми у нас буде тепловізор. Він краще за живу людину покаже, як ми втрачаємо тепло, коли думаємо тільки про себе і не бажаємо вкладати в загальний добробут. А в чиїх же ж руках наш тепловізор-супервізор, визначник тепла душевного української нації? Знайомтеся, Святослав Павлюк, директор Асоціації енергоефективні міста. Святе, привіт! Вітаю! Скажи, будь ласка, чи кожен будинок в Україні можна зробити енергоефективним? Можна зробити енергоефективнішим кожен будинок. Це треба вкладати багато грошей, щоб потім через багато років відчути економію? Ви отримаєте ефект відразу після того, як здійснити заходи. Економія буде складати від 65% до 70%. Це в більшості українських будинків можна отримати такий ефект. Що ми зараз будемо робити? Ми можемо подивитися на місця втрати в житлових будинках і в громадських будівлях. Це правда, хотіла тебе запитати, що в нас настільки значні втрати тепла в трубах, що можна на трубах яєчню смажити? Ой, ми коли зробили такий хороший експеримент на Подолі, ми реально на люках теплотраси всередині, посередині вулиці смажили яйця. Добрий день, Олександре. Добрий день, пані Юля. Я так розумію, ви голова ОСББ цього будинку чи цих будинків? Цих обох будинків. Угу. І ви всіх сусідів знаєте на ім'я? Практично. А чим ці будинки відрізняються від сусідів? Ці будинки – одні з найенергоефективніших будинків у місті Києві. Привіт, жовті кеди, Нідерланди на зв'язку. Привіт, Юлі. Я зараз записую тобі це відео 15 кілометрів від Брюсселя з будинку. О температурах в британських домах і квартирах можуть ходити легенди. Нашому будинку 40 років. Ми насправді його любимо. Декілька років назад нам набридло мерзнути і платити великі платіжки за тепло. Він взяв і зробив. Мій львівський друзяка, відомий нам все місто Іван Савицький, має досвід утеплення будинку, яким готовий поділитися. Але чи зберіг він нервову систему? Я так розумію, твій будинок – лялечка, а нервову систему ти зберіг? Я її не зберіг, але потім я її відновив. Об що вона розбилась? Є така формула. Там, де не потрібно фінансів від мешканців, у нас, як при комуністичній партії, всі рішення одноголосно приймають. В загальному, в цілому, мешканці супер, за ОСББ, як це було, 16-й рік, 17-й, 18-й, але коли вже взялися за перший великий фінансовий проєкт, о, там вже почалося. У впровадженні великих фінансових проєктів найбільш витратною частиною це є спілкування з мешканців, переконування, доказування і так далі, і так далі. І це там умовно 108 разів, бо ти мусиш обійти там 108 квартир. Мене викликали як важку артилерію, бо я володів всією інформацією, навіть якимись певними нюансами. В
Вартість опалення за квадратний метр на найхолодніші місяці сягає 10-11 гривень за квадратний метр. Це означає, що, наприклад, двокімнатна квартира 83 квадратних метра сплачують орієнтовно 850-870 гривень за опалення. Но в середньому платять єдину суму кожен місяць цілий рік. В нашому випадку це 120 фунтів, або приблизно 4400 гривень за електричество і газ. Газ приблизно 30% займає цієї суми. Якщо говорити про нідерландців, то переважна більшість їх підтримують своїх вітальних температур в районі 19. Вночі або коли вдома нікого немає, термостати встановлюються десь на 15 градусів. Один мій колега змушений був доплатити близько 1200 євро за рік, бо в холодний період цілодобово тримав температуру в помешканні десь на рівні 21 градус. В сезоні 16-17 рік ми витратили найбільше, це 615 гігакалорій. Якщо ми просто кажемо в цифрах, 615 одиниць тепла. Зараз за останні 2 роки ми витратили за такий аналогічний сезон 295 в 2019-2020 році. Тобто можна сказати, що споживання ми скоротили вдвічі. Платіжки самі по собі впали десь відсотків на 30. Ми закінчили і запустили оновлену систему в листопаді, а уже у лютому трьохкімнатним квартирам відбилися вкладені гроші. А ви відбили вже всі вкладені кошти в модернізацію? Ну, напевно, ще ні. Зараз про все поговоримо. Хвилиночку. Мультик! Мультик. На 20 тисяч кілометрів тягнуться українські тепломережі. Половина тепла там втрачається лише під час транспортування. Водночас мільярди гривень тільки і чекають, щоб ви їх отримали і перетворили своє діряве гніздо на писанку. Головний спонсор – фонд енергоефективності, його програма «Енергодім». Ініціативним шукачам в допомогу і міські бюджети. Стукайте, і вам відчинять. Ще одне джерело – банківські теплі кредити. Всі три програми можуть діяти в межах одного міста одночасно. Головна умова – створити з сусідами незлочинний картель і діяти як команда. Все, що можна владнати з допомогою грошей, обходиться дешево. Амбітна мета влади – за років 10 зменшити теплові втрати у 5. Тобто, щоб яєчня шкварчала не на трубах, а на пательні теплих кухнях. Не знаю, як краще запитати, щоб це не звучало маньячно. Ви запросите нас в свій підвал? Звісно. Пішли? Пішли. Ви сюди сторонніх людей не пускаєте? Ні. Так? Ось. Якщо, наприклад, сторонні потрапляють в цей підвал, то відразу ж хлопці з автоматами приїдуть і розберуться з тим, і що відбувається. І почнеться бойовик, так, а не хорор-фільм. Ви чули про правило? Чим холодніше взимку у ваших підвалах, тим тепліше у ваших квартирах. Якщо холодно в підвалі, це означає, що труби ізольовані правильно. А зараз ми йдемо в індивідуальний тепловий пункт. Ага. Серце всього будинку, звідки опалення потрапляє до, власне кажучи, житлових квартир. Проходьте, будь ласка. Ух ти! Циркуляційні насоси, всі труби, трубопроводи, контролери. Термопара, манометри, термометри. І найголовніше, це є ось це, якщо бачите, синій такий девайсик, це є під'їзний балансувальний клапан, який дозволяє розподілити, це перша стадія балансування, розподілити тепло рівномірно по під'їздах. І цим всім можна керувати з допомогою такого комп'ютера на місці з кімнатки, або якщо встановлена система дистанційного доступу, можна керувати з будь-якої точки землі, або навіть не встаючи з ліжка. Поскільки довелося скидатися, щоб це собі дозволити? Ви знаєте, насправді скидатися нам не довелося. Всі роботи були зроблені в рамках внеску ОСББ, той, який затверджений загальними зборами, 6 гривень 95 копійок. Це за скільки 6 гривень? За квадратний метр. Ага. Будинки, починаючи з 2017 року, беруть участь у міських програмах 30% на енергоефективні заходи. Співвласники вкладають кошти свої.
А 70%, от, власне кажучи, ті речі, які ми зараз бачимо, це утеплення всіх цих трубопроводів, це було профінансовано бюджетом міста Києва. Поїхав я мити машину. Сижу, чекаю, поки миють машину. Дзвінок до мене. Якась пані мені починає розказувати. А ви хочете взяти участь? А щось там, я нічого не розумію. Якісь ластівки, якісь печі, якісь... Було одне вільне місце, скажімо, для пілотного проєкту від фонду енергоефективності, які так і називалися, як появляються. Перші ластівки. Романтично так, так? Ну, добре, що не дятли. Я вже казав потім під час того, що ми не перші ластівки, ми перші хомічки або перші щурі. В лабораторіях на кому тестують все там? На мишках. І там було так, 40% компенсації стандартної плюс 20% за те, що ми в пілотному проєкті беремо участь. Але крім того, ще була тоді компенсація від міста, це місто. І крім того, я ще встиг податися на саме теплі кредити. Тому ми планували, що буде 30/70, а по факту мені вийшло для мешканців зробити, здається, 7%. Тобто нам оцей весь проєкт обійшовся у 7% мешканцям, обійшовся у 7-8% його вартості. Зразу скажу, і мешканцям я то саме казав, такої халяви вже не буде. Розраховувати треба на 30%. Ну, добре, і при таких розкладах поскільки довелося скидатися, що люди ремствували? По квадратних метрах, однокімнатна, само собою, найменше, десь 2000. Трьохкімнатні по 60-62 квадратних метри, здається, оплатили в кінцевому результаті по 3800 гривень. За власний кошт було замінено абсолютно вся вхідна група на класні алюмінієві теплі двері. Це була наша частина. Місто Київ і бюджет міста Києва через 70% нам були замінені все абсолютно освітлення в двох будинках. В обох будинках поміняли на нереефективні лампи. Чим ми, ну, звичайно, почали економити на освітлення місцевого користування, тому що це і ліфти, і насоси, які ми бачили в індивідуальному пункті, і насоси холодного водопостачання. В 2,5 рази платіжки зменшились порівняно із, наприклад, 17-18 років до запровадження цих енергоефективних заходів. Більшість своїх жителів спершу намагаються покращити категорію енергоефективності житла, так званий Energy Label. Встановлюють подвійні вікна, теплоізолюють стіни, в старих будинках також закладають щілини. У моєму випадку це якраз таке централізоване опалення з добре утепленою квартирою. Але на даний момент я ще розглядаю можливість встановлення так званих розумних термостатів. Отеплення в Великобританії в кожному домі і квартирі індивідуальне. Установлений котел, який управляється термостатом. От приблизно таким, як у нас. Якщо температура падає ниже заданої, то термостат включає котел і, відповідно, батареї нагріваються. Куди їдемо? Їдемо на Львівську площу, подивимося на будинок Мінфіну, Мінекономіки і Державної податкової. Десь вони там всі троє сидять. Кожен яскравий квадратик, він означає відкрите вікно. Тобто так візуально десь 40% вікон в центральному органі виконавчої влади відкритими стоять. Скільки всього можна було обігріти цією енергією? Ну, це ще не один будинок фактично, так от реально. Люди вірять очима, тому ці картинки треба показувати для того, щоб вони розуміли масштаб проблем. Частину будинку утеплили, частину ні. Різниця температур в утепленні і неутеплені зараз практично складає майже 4 градуси, по суті. В них не зміниться ситуація з платіжками, але стане значно тепліше. Ясно. А якщо не хочеш, щоб змінилася ситуація з платіжками, то до утеплення треба також робити систему регулювання, треба ставити індивідуальний тепловий пункт. Угу. І бажано в результаті йти в квартири, також в квартирах системи регулювання теж ставити. Ясно. П'ять порад звучали би в одній спочатку так. Робіть вже і негайно. Так? Спочатку необхідно створити ОСББ. Знайти однодумців, людей, тому що насправді я не один. Скільки у вас таких активістів?
Ну, це, власне кажучи, правління, це 10-12 людей. Проходьте сміливо, так, не зважайте на нас. Має бути людина-співвласник, який буде небайдужий, яка, власне кажучи, буде як рушить двигуном, як локомотивом. Яка потім може балотуватися в мери і в президент. Ну, можливо, і так, можливо, і так. Окей, це період найбільших конфліктів, коли ви ходите і переконуєте людей. Так, да, тому що ви знаєте, ще ж насправді один одного ніхто не знає. І тебе ніхто не знає. Якщо ви до кожної людини підходите індивідуально, то вона підвищує самооцінку і розуміє, що з нею рахується як з кінністю. Спілкування з людьми є важливішим, ніж технічна підготовка. Там, де люди не розуміли чи були, ну не те, що проти. Проти це ми називаємо червона зона, а ми швидше скажемо жовта зона, та, які ніби не проти, але їм треба поговорити. От тоді я вже цільово ходив по тих квартирах, де це потрібно, і переконував. Там умовно з 40 квартир мені вдалося переконати там 28. Все рівно завжди будуть ті, хто проти, але слава тобі, Господи, що поміняли закон про СББ, і тепер не потрібно там 100% власників, це в 15-му чи 16-му та, поміняли. І тепер потрібно лише 2/3. Як тільки ми назбирали 2/3, ми почали впроваджувати процес. У нас процес комунікації, він заміняє результат. Тому, ну, а ОСББ зразу пропонує результат. Але спочатку люди довго обговорюють, значить, хто побіжить за пивом, значить, наскільки скидатися, поскільки скидатися. Це ж цілий ритуальний процес. Тобто сам, ну, фінальний результат в українській застільній культурі є третій ряд. Для початку я би рекомендував це, звичайно, провести енергетичний аудит. Будинок – це як похід до лікаря. Ти повинен розуміти, знати, чим хворіє твій будинок. І ми такий енергоаудит, звичайно, провели, чітко розуміли, які заходи, енергоефективні заходи нам потрібно втілити в життя і запровадити саме в цьому житлові. Чим хворів ваш будинок? Були, я ж кажу, не енергоефективні світильники влаштовані, ВІТП було неутеплені трубопроводи, були значні тепловтрати через це, і саме тому рахунки були дуже достатньо високими. Ви впевнені, що зараз він повністю зцілений? Ну, практично, відсотків на 90% він вже полікований, можна так сказати. Фінанси повинні бути відкритими, прозорими. Доводьте часто до мешканців витрати і зміни. Відкрито показувати всі доходи, затрати, які, власне кажучи, у вас будуть по вашому ОСББ. Тому що насправді ОСББ – це довіра. Може, ви станцювали на якихось граблях, і ти поділишся досвідом, щоб люди не повторили цих помилок? Граблі заключаються в тому, не йдіть на поводу мешканців, які хочуть то саме, но з перламутровими пуговицями. Типу, там потрібно брати кредит, а можна я кредит заплачу швидше, а можна я там? Ні. Має бути база, має бути система, система має бути прозора, і вона має бути доведена до всіх. Заплутаєтеся у фінансах. Друга порада, не ставайте на граблі. Ніяких дядь Вась, дядь Коль у виконанні робіт. Сертифіковані ліцензовані фірми, вони будуть дорожчі, не жалійте на це гроші. Третє, не жалійте гроші на комп'ютеризацію. Замахайтесь все рівно потім бігати, підкручувати ці крани, якщо не буде управління віддаленого керування. В межах того ж бюджету, який у нас є, ми можемо зробити значно більше, якщо ми утеплимо. Але всі переважно починають сперечатися за те, чи ми можемо там платити за утримання будинку більше, чи можемо взяти голову ОСББ, чи ми можемо взяти там додатково якусь управителя. І переважно, ну, як правило, та ні, там не треба. Хоча економити треба не там, економити треба на енергії. Ну, бачиш, це тому... хтось один мав би ходити від дверей до дверей і доносити цю точку зору. Ну, аналізувати бюджет, так? Друге, зрозуміти, що більш вигідно. Зрозуміти, правильно? Де треба економити, зробити енергоаудит, написати заявку до фонду енергоефективності, податися туди. Як не пролетіти? Там процедури досить складні, ну, але ну, я не бачу, що там пролетіти. Так? Тобто максимум вам повернуть документ, скажуть, доопрацюйте. Угу.
зараз вкласти, щоб за рік-два це почало приносити плоди? Чому нам не заходить така концепція? Коли пропонуєте щось людям через рік, то це, по-перше, в традиції українського суспільного життя, це означає ніколи. Тобто в українців немає такого часу, як потім? Немає такого часу, як потім. І є недовір до того, що їм дійсно з цього буде якась вигода. Коли ви говорите про те, що через рік, наприклад, людині, яка цього зробила, буде гірше, то це краще спрацює. Люди хочуть добре. Потугалювати хочуть, а не пряника. Ні. Ну, це теж правда, трошки примітивно. Я мав на увазі, що вони позитив хочуть швидко, а через рік там їм позитив, це нереально. Але коли ви скажете про негатив через рік, це спрацьовує. Страх поразки значно, як би сказати, ефективніше заходить в свідомість, ніж можливість потенційної винагороди. Можна ж прийти і сказати, що через рік вам буде тепло, ідеальний під'їзд, ліфти працюють, не засцяні, вибачте на слові. А можна сказати, що все вкриється тріщинами, грибком, затопить підвал і вам прорве стояк. І тоді люди погодяться на все, щоб не сталося. Дивіться, ви не сказали останню фразу. Ви за це заплатите стільки-то, таку-то суму грошей. Ага. І будете її платити стільки-то років на ліквідацію цього всього. Тоді це буде працювати. Якими програмами ми можемо користуватися? Теплий кредит і енергодім – це різні речі? Теплий кредит – це різні речі. Енергодім – це є програма, яка фінансується на рівні фонду енергоефективності. І вона має фінансування більше-менше 1,5 мільярда кожного року. Декі роки ні, є, ну, нема. Тобто це, але от, це єдине місце, де гроші є. Ага, єдине місце, де гроші є, гроші це є. Енергодім. Це енергодім фонду енергоефективності. Але там, і там причому фінансують без верхньої межі, там фінансують і матеріали, і роботи, і, зрештою, розробку документації. Тобто там повний комплекс фінансується. Подаватися треба туди? Подаватися треба і туди. Скільки? Але перших 600 будинків отримали компенсацію на рівні 70%. Uh-huh. Тобто 30 мешканців, 30 на 70. Зараз ця цифра змінилася 50 на 50. Uh-huh. Але знову ж таки, вона там буде переглядатися, ймовірно, вона знову ж таки ця цифра буде змінена. Зараз отака пропорція. А теплий кредит, там грошей немає? Теплий кредит немає, по-перше, грошей, тому що ця програма фінансувалася на цього року на рівні 10-кратно меншому. Uh-huh. Вона покриває і будинки без ОСББ, і покриває будинки індивідуальну забудову. Тобто вона досить, ну, за масштабом діяльності правильна, але, знову ж таки, вона має певну максимальну межу. Вона покриває лише матеріали, покриває лише, здається, 14 тисяч гривень на одне домогосподарство. Ну, і в відсотках це як виходить? На 30, на 70? Це, ні, це виходить там 10 на 90. Тобто, ну, це навіть не включає матеріали. Тобто від держави 10? Так. Від мешканців 90. Я правильно розумію, що щоб утеплити своє життя, треба домовлятися, об'єднуватися з сусідами? Інакше нічого не буде, ніхто зверху не прийде, нічого не буде. Це довгосумна історія. В Україні фактично держава поставила на те, що державний інструмент підтримки фонду енергоефективності, він поширюється лише на ОСББ. Тобто ОСББ у нас на сьогоднішній день мають 18% багатоквартирних будинків від загального фонду. А якщо взяти ще той факт, що у нас добра половина населення живе в індивідуальній забудові, в індивідуальних будинках, в особняках. Вони просто до цих грошей не матимуть доступу. Вони не мають доступу взагалі до цих грошей. Вони взагалі, держава не створила інструменту підтримки таких будинків. На сьогоднішній день єдиним інструментом, який фактично і доступний, ви спочатку створіть ОСББ, а потім ідіть в фонд енергоефективності. Є маса будинків, в котрих живе дві третини пенсіонерів. Вони є всі субсидіантами. Ми валимо велетенські гроші в субсидії для цих людей. Але з огляду на недовіру, на брак досвіду, страх взяти кредит, ну, тотальна недовіра, вони не створять цього ОСББ. І тут, власне, є, ну, певна дилема, яку треба вирішити. Або ми обов'язково реєструємо примусово ОСББ всіх будинків і кажемо, робіть як ОСББ, і в нас не обходить, як ви це робите, і якось там допомагаємо. Або ми, ну, почнемо працювати трошки інакше. І іншого способу я не знаю. Ну, просто для одних ти пропонуєш залишити комунізм, як було за Совка. Ні, я не кажу, розвиватися. Ні, я не кажу, що це має бути безкоштовно. Вони мають оплачувати роботу управителя,
І ця робота має гідно оплачуватися і має надаватися якість послуг. Тобто держава має контролювати якість послуг, котрі надаються. Ну дивися, ну фактично дуже швидко ми стикнемося з такою проблемою, як розрив між ОСББ, які зробили своїх будинків писанки, і хатами, де багато субсидіантів, хатами, абсолютно, які розвалюються. Ми скоро будемо мати такий розрив не тільки між ОСББ, ми будемо мати такий розрив між містами. Тобто в нас будуть елітні райони і нетрі. В нас буде поглиблюватися. Так, в нас будуть і міста, котрі є комфортними, привабливими, де будуть якісні послуги і де буде добре просторове планування, і міста, котрі будуть, власне, ну, таким нетрями. Тому цей процес внутрішньої міграції населення, він буде посилюватися. Міста вже зараз між собою конкурують за інвестиції, вони конкурують між собою за людей. Вони вже зараз одне в одного перекуповують, переманюють там енергоменеджерів, спеціалістів, тому що їх реально небагато. Куди тебе переманюють? І мене нікуди не переманюють. Я би пішов туди з двірником. Ми тобі це влаштуємо. Це буде наша наступна програма. Добре. Для квартири це 21-22 градуси. Це, ну, рахується, в принципі, комфортна температура. Це ви так між собою домовилися? Ну, можна так сказати, так. Я завжди кажу, хлопці, дівчата, є правила вимірювання температури. Те, що вам комфортно ходити, вибачте, в трусах і футболці, це теж ваша справа, а це не комфортна температура. Мій сусід кінолог, він знов-таки каже, Іван, при підвищеній температурі собаки линяють, дай трошки менше тепла. Медики, практика і так далі, говорить про те, що температура комфортна 18-20 градусів. Не вищі. Це комфорт. З медичної точки зору. Нормативні документи, по яким я зобов'язаний працювати в головах СПБ, говорить 19-21. 21 – це в кутових кімнатах. Якщо говорити про нідерландців, то переважна більшість їх підтримують своїх вітальних температур в районі 19. Вночі або коли вдома нікого немає, термостати встановлюються десь на 15 градусів. Спальні кімнати тут загалом опаляться менше, бо вважається, що в прохолодному приміщенні сон буде кращий і здоровіший. Коли дітки народилися, нам казали, що ви пильнуйте, щоб у вас температура в кімнаті, де вони сплять, не перевищувала 18 градусів. Ну, от зараз на бібіфоні я дивлюся, 16 градусів. У мене двоє теплих шкарпеток, у мене ще є така шерстяна майка спеціальна, під теплий светр. У мене є чайочок. Є також український плед. До мене взимку не хочуть, відмовляються їздити друзі і рідні з України, тому що вони тут у нас мерзнуть. А мій чоловік навзаєм не хоче взимку їхати до Києва, тому що каже, що там кожне приміщення – це сауна. Некоторі виставляють буквально 15 градусів, але в середньому ночью виставляють 18, а днем 20-21. У нас це 19,5 ночью, 20,5 днем. Зараз у нас на вулиці десь 6 градусів тепла, але в нашій квартирі температура тримається на позначці 19-20. Батареї на даний момент ще холодні, бо завдяки добре утепленому будинку опалення ми ще цього сезону не вмикали. Переважно грибок вилазить по периметру утеплення. Власне, утеплення. Тому, ну, що тобто там... це фактично сусідам з усіх боків. Ну, він же ж, тут грибок така зараза, що воно поширюється по поверхні досить швидко. Я також дивився на температури стіни влітку і температури стіни зимою. У мене є фотографії, де температура зовнішньої стіни нагрівається до 70 градусів. І ми маємо ситуацію, за якою зовнішня стіна, вона постійно за рахунок фізики, чиста фізика розширення матеріалів, вона розширюється, звужується. Але якщо вона є суцільною, то вона відповідно разом розширюється і звужується. А коли у нас є фрагмент утеплений пінопластом, то у нас з'являється виламування, контрасти температур в цьому конкретному фрагменті. Тобто на вулиці у нас мінус 30, а всередині у нас 20. Я влітку так само у нас 20, а тут на вулиці там 70-60. Це тріщини підуть? Ідуть тріщини по периметру. Тобто з думкою про себе ти ставиш латку і цим ти руйнуєш весь будинок. Так, а якщо ти робиш з думкою про своїх дітей і внуків, то в принципі треба утепляти весь будинок і він послужить ще і їм. Ти запитуєш, чим я гріюся для душі? Для душі, чесно, я гріюся у душі.
Але я сподіваюся, що бельгійці це не почують, не перекладуть, тому що для них душ – це дуже швидко і економно. Економія – це чи звичка? Я думаю, що це економія, яка вже стала звичкою нідерландців. Вони радше вдягнуть ще щось тепліше, ніж почнуть топити більше. Один мій знайомий, власник кафе, якось за кава мені сказав, я краще накину ще один светер і натомість піду з дітьми на каруселі, ніж буду ходити по хаті в футболці. Ось воно найтепліше місце в усьому будинку. Справді тут дуже жарко, але звісно для тих, хто дуже мерзне, от як Кіті, то всі ми приходимо сюди. От я поклала вже давненько тут термометр, 22 градуси показує. Ну, напевно, найбільш енергоощадними є маленькі села, котрі опалюються місцевими дровами, наприклад. Так? До речі, дрова, які ми топимо, це, власне, з лісу, але також ось такі ось пресовані, я не знаю, як називається правильно, дрова. І зараз це бельгійські дрова. А до ковідні часи ми замовляли, і нам було написано на упаковці «Житомир, Україна», то ми навіть топили будинок українськими дровами. Дивіться, це до нас, Тригінорду, Сьомсе.